Добрий день, з вами Давид Веко, майстер китайської метафізики. Яка тварина є покровителем України за китайською метафізикою? Покровителем України, ну як покровителем, тобто ми маємо рік народження. Так само є рік народження у України. 1991, 24 серпня, це у нас рік металевої кози. І рік металевої кози нам дає, так би мовити, характер. Якщо б це була людина, ми маємо плюс-мінус роздумувати, так якби ми про людину казали, так? Тобто, якщо подивитися на багато держав, то це як багато людей. От приблизно так. І у кожної людини свій характер, свої амбіції і так далі. Так от, оця енергія металевої кози – це енергія дуже партнерська, дуже компанійська. Взагалі енергія кози, вона ніколи не може бути сама. Вона завжди, ну, коза – це образ, так? Вони завжди у стадах. Так і тут. Тобто Україні завжди потрібні партнери, завжди потрібні друзі, завжди потрібні ті, з ким кудись можна було йти. Тобто такий самодержавницький напрям не для України, хоча деякі мріють і про такий напрям ідеологічний, щоб у нас був. Але з тією датою народження, так би мовити, України, це обов'язково партнерство, комунікації. І ще коза – це така енергія дуже, як би так сказати, виконувальна. Тобто енергія гарної підтримки, дуже високої якості. Ну, тобто все, що може бути поставлено якісь, не знаю, задачі, то вони можуть бути виконані на дуже високому рівні. Тобто, якщо ми будемо там будувати там нову Україну майбутнього, то ми можемо зробити це дуже і дуже якісно всередині нашої держави. І плюс ще я хочу додати, що у 2023 році на Україну чекає ще одна у нас є тема. Ми поговорили про війну, ми поговорили про народ України, і давайте поговоримо про вплив України. І у 2023 році вплив на міжнародну спільноту стає ще більшим, ніж у 2022. І це означає, як і культурний вплив, так це може бути і фінансовий вплив. А можемо спитати, чекайте, як же може бути фінансовий вплив, коли у нас тут так все складно? Інвестиційна привабливість. Тобто, зрозуміло, що гарні, мудрі інвестори, вони роблять свої інвестиції в найважкі часи, але коли вже зрозумілий переможець. І тому 2023 рік – це з точки зору впливу України культурного, міжнародного та інвестиційно Україна стає дуже привабливою, її всі бачать. Це називається зірка квітка персика. А квітка персика, Оксана, це як у вас в карті народження, є квітка персика. Це людина приваблива, яка подобається іншим людям. І от у Україні в 2023 році приходить така енергія, і вона стає, ну от, і всі починають дивитися сюди не так, як тут, ой, там війна, не зрозуміло що, і так далі, а починають дивитися, ой, яка гарна, ой, яка краса, а там і те є, а може якось ми теж сюди будемо направляти свої інвестиції і так далі. Тобто, і от такий міжнародний вплив буде дуже потужним у 2023 році для України. Так, і відразу підказка для українців, оскільки Україна і перспективна, і красива, і гарна, і квітка персика, то якщо в кого є можливість, купляйте землі українські, і ви зможете зробити там і бізнес, і щось посадити, виростити для себе, для інших, або збудувати якісь там будинки і так далі. Тобто це одна з тем, куди можна інвестувати українцям. Можливо, у вас є ще якісь ідеї і підказки, бо часто питають, до речі, питають про тему криптовалют, що там з ними буде і як, що робити, як робити, куди інвестувати, а ви людина, яка багатогранна, всім цікавиться, а плюс знає китайську метафізику, може дати багато крутих порад. Я робив свій прогноз для України десь 2 місяці тому, і вже зараз, от ви тільки що про землю сказали, а я, в мене є клієнти в певних напрямах бізнесу, я їх консультую. І я почав вже чути від них таку інформацію, що
багато які великі аграрно-промислові концерни вже почали, це називається актуалізація банку землі. Тобто актуалізація банку землі, вони дають завдання своїм дочірнім корпораціям тут в Україні актуалізувати банк землі. Тобто, що це значить? Подивитися, хто по чому продає, скільки землі, скільки можна зібрати, в яких регіонах, чи можна її докупи зібрати, чи вона там буде якось там по-різному. А це про що каже? Це про те, що каже про інвестиційний вплив України і про землю, про те, що зрозуміло, в яку сторону? Земля – це багатство України, ми всі знаємо родючість, ми всі знаємо корисні копалини України. І насамперед, окрім людей, турботливих, дуже потужних айтішні сфери, бізнес, промисловість і так далі, у нас із ресурсів це земля та корисні копалини. І тому 100%, якщо ви думаєте, куди вкласти гроші, то земля українська – це один з найкращих точок на сьогоднішній день. В наступні 5 років ця земля стане дуже дорогою. І я вам так скажу, що оця історія пішла тоді, коли стало зрозуміло, що Україні дають потужну зброю. Коли ще не дали, от зараз вже дають, а от місяць тому назад вже зрозуміло, що Україні дадуть це. І відразу великі міжнародні компанії почали цікавитися. Тобто, а якщо сюди зайдуть гроші великих міжнародних компаній, тут війни не буде, бо тут вже ніхто це не дозволить. А тваринка коза, яка представляє Україну, чи коза дружить з кроликом, який зараз у 23-му році? Які в них там стосунки кози з кроликом? Коза з кроликом дружить. Коза входить в так званий трикутник дерева. Туди входить свиня, кролик і коза. Оці три тваринки, це, так би мовити, це два друга оцього кролика. А кролик, на секундочку, це великий князь року. Тобто найпотужніша енергія стоїть в знаку на сході у кролику. І тому це означає, що для України цей рік, зрозуміло, що я усі свої прогнози будував, зрозуміло, що з урахуванням оцих взаємодій, що коза вона входить в трикутник дерева і кролик буде підтримувати обов'язково. Це, так би мовити, як, кролик це директор, а є там у нього там два зами. І це, так би мовити, свиня, енергія свині і ті, хто народжені в рік кози. І тому це дуже, дуже близькі відносини, і для України зрозуміло, що ця енергія буде підтримкою. І всі ті прогнози, які є, вони і будувалися з урахуванням цих взаємодій. І можна зробити висновок, що не ми будемо йти на компроміси, а ворог буде йти на компроміси, оскільки тварина нам сприяє. Так, нас енергія більше підтримує. Ми ж і так розуміємо, що ми на сьогоднішній день знаходимося в лідуючій позиції. І це вже і так зрозуміло, що питання поступок це буде питання, наскільки жорстка позиція України і українців буде щодо Росії. Тобто, це розумієте, це йде вже зворотній бік. Якщо до цього вони сюди лізли і тут намагалися щось зробити, то енергія 2023 року вона показує тенденцію. А чи не хочемо ми туди сказати, а давайте зробіть там таку владу, щоб вона нам не загрожувала, а давайте, і так далі, розумієте, так, чи через кому там. Тобто оце може бути компроміс. І це теж компроміс, тому що Україна має право на те, щоб відчувати себе у безпеці, на те, щоб впливати, якщо ми розуміємо, що такий сусід не дуже здоровий, так би мовити, то ми хочемо впливати якось на нього. А як впливати? Ну, так, от через якісь політичні, міжнародні, через різні негласні дії і так далі. І вплив України, а вже ж після війни ми бачили в історії дуже багато цих прикладів. Це і російсько-японська війна, і три російсько-турецькі війни, і Кримська війна, і так далі. І в результаті цих війн Росія вона зазнавала поразку. І що це означало? Це означало, що
та країна, якою вони програвали, вона починала впливати на той чи інший регіон і на Москву. На каналі «Містична історія» є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду! Так, і не можу не запитати на завершення програми, яку тварину уособлює Росія. У Росії енергія, насамперед, у них складна ситуація, тому що в них до кінця зрозумілої дати немає, тому що вони стали правонаступниками СРСР, і тобто у них формально проголошення незалежності Конституції – це 12 червня 90-го року, і це рік коня. А рік коня – це завжди дуже така енергія, яка любить змагання, яка непосидюча, яка весь час кудись йде. І, ну, ми, по суті, і бачили десь таку політику Росії. І з козою вони знаходяться в нормальних відносинах, не деструктивних відносинах. І тому ми маємо зрозуміти, що відрізати оці військові щупальця Росії, це насамперед не завжди означає змінити Росію і росіян. Бо ми ж так десь, ми їх перемогли, значить, типа, вони більш не будуть там на нашу сторону думати. Але сутність Росії 2023 рік, на жаль, не міняє. Ну, прийдуть роки, які будуть це робити, і вони входять в дуже важкий і складний період. Російські астрологи кажуть, що на Росію чекає велика зміна і так далі. Так, але зміна після чого? Після поразки. І, ну, зрозуміло, що вони хочуть трактувати з більш позитивної точки зору ці енергії. І так воно десь і є. Тобто їх чекають зміни 100%, і Росія зміниться, і вона стане краще. Так, чому? Тому що вона зараз гидка, на жаль. Головне, щоб вона там змінилася, стала краще, ми більше її ніколи не бачили ні на нашій території і взагалі забули про їхнє існування. Оце таке бажання всіх українців, і нехай так воно буде. Так, Оксан, але ми маємо пам'ятати, і всі, хто подивляться це відео, ми маємо пам'ятати, що це не тільки побажання, а це і констатація факту, що ми в майбутньому маємо зробити, щоб такого більше не було. Наскільки потужними ми маємо бути, які війська ми маємо мати, в яких альянсах військових ми маємо бути, що на міжнародній арені ми маємо робити, як ми маємо впливати на цього не дуже здорового сусіда, ідеологічно я маю на увазі. Так? Оце все наші питання, оце це на нашу з вами долю, тому що ми зараз дорослі люди і найближчі там 20 років люди приблизно нашого віку будуть керувати державою і впливати на всі ці питання. Оце наша задача. А далі ті, хто будуть після нас, вони мають вже інші етапи реалізовувати. До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!